Прогноз погоди на 8 серпня, понеділок. Схід сонця о 5 годині 39 хвилин, захід о 20 годині 15 хвилин. Місяць у Терезах, йде 7-ма місячна доба. За народним календарем, 8 серпня був час збору лікарських трав. У минулі часи помітили – золотавий колір зорі і фіолетове забарвлення горизонту до хорошої погоди. А ось якою буде погода 8 серпня, дізнаємося далі. За повідомленням Українського гідрометеоцентру, у Миколаєві та області на нас чекає ясна погода, без опадів. Вітер північний 3,7 метрів за секунду. Атмосферний тиск 763 міліметри ртутного стовпчика. Вологість повітря 20%. В Миколаєві нічна температура досягне 24 градусів вище нуля, а в день підвищиться до 32 градусів тепла. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці вночі прогнозується від 21 до 24 градусів вище нуля, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках 28-32 градуси тепла. Це був прогноз погоди. Вдалого вам дня!